Щоб проїхати українськими трасами, вантажівкам масою від 12 тонн треба буде платити. Такий законопроект ініціювали народні депутати. Разом з представниками бізнесу в форматі круглого столу урядовці обговорили запропонований законопроект, який передбачає впровадження плати за використання автомобільних доріг загального користування. У Міністерстві інфраструктури зазначили, при розробці проекту необхідно враховувати інтереси всіх учасників процесу, і в тому числі і стан доріг. Ми маємо забезпечити якісні, безпечні дороги, зменшити ризики ДТП. Основна мережа автомобільних доріг була побудована до 2000 року, враховуючи норми навантаження 6-7 тонн. Сучасні ж нормативні розрахункові навантаження для автошляхів становлять 11,5 тонни. Система збору плати за проїзд вантажівок застосовується в Євросоюзі, але ми маємо враховувати всі можливі наслідки для українських перевізників від запровадження норм, які передбачені у законопроєктах. У законопроєктах, що впроваджують плату за використання автошляхів вантажним транспортом, планують передбачити, що спостереження і контроль здійснюватимуться за допомогою супутникових технологій, а залучені від збору кошти надалі спрямовуватимуться на розвиток та утримання дорожнього господарства. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті.